Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми зібралися з вами з нагоди чудового свята, яке було започатковано ще 28 років тому. З 1994 року щорічно в другу суботу вересня відзначається День фізичної культури і спорту України. Тому ми щиро вітаємо усіх спортсменів зі святом. За період незалежності України наші спортсмени ставили світові рекорди, виборювали тисячі міжнародних кубків та здобули 148 олімпійських медалей. Серед цих чемпіонів є і наші южненські спортсмени. Юрій Чеба – дворазовий олімпійський чемпіон з веслування на каное. Свою кар'єру Юрій розпочав саме на спортивних майданчиках Южного. Спорт завжди був для міста Южного – це щось таке авангардне. І безумовно, і на сьогоднішній день, коли до нас приїжджають мої колеги, мери, коли вони бачать нашу базу спортивну, оці так по-доброму нам завидують. Тому що за останній час в місті Южному зроблено дуже-дуже багато. Колись ми, я пам'ятаю, були часи, коли ми планували там в одному мікрорайоні зробити одну там дитячу площадку, там одну спортивну площадку. Зараз вже таке питання не стоїть в мікрорайоні. Зараз стоїть питання в кожному дворі. І практично ми це зробили. Зараз, я абсолютно впевнений, закінчиться війна, і ми знову досягнемо цього рівня, який був там 10-12 року. Я вас всіх вітаю і святом. Наше місто по праву називають одним з найспортивніших міст в Україні. До 23 лютого 2022 року у нас працювало 19 спортивних клубів та закладів фізичної культури і спорту. Загалом займалося 1500 спортсменів. Фізичною оздоровчою діяльністю за минулий рік було охоплено 11000 наших южненців. Це майже третя частина всіх наших жителів. Працювали 122 працівника сфери фізичної культури і спорту, з них 53 тренери. Завдяки нашим спортсменам прапор України майорів в багатьох країнах світу. Спортсмени займали найвищі сходинки п'єдесталу перемоги. На жаль, війна поділила і спортивне життя на
до і після. Не всі спортивні клуби та заклади мають змогу працювати. Частина тренерів знаходяться в лавах ЗСУ. Дехто змог організувати тренувальний процес за кордоном, і ми за це їм дякуємо. Байдарочник Владислав Волошин вийшов у фінал чемпіонату світу серед юніорів в Угорщині, тренер Сергій Мальков. Марія Зінькіна завоювала друге місце на чемпіонаті світу Ю-17 з вільної боротьби в Італії та стала переможницею всесвітньої гімназіади. Микита Зубаль здобув золоту медаль на молодіжному чемпіонаті Європи з вільної боротьби, тренер Володимир Вірімічук. На міжнародному турнірі з гандболу в Німеччині вихованці секції гандболу профспілкового комітету морського торговельного порту «Южний» посіли друге місце серед 30 команд. Тренер Ірина Фунтова і Віталій Халюза. Юлія Шумжинок – переможниця Кубку світу з кікбоксингу «Вако» серед юніорів у музичних формах. Тренер Катерина Чорна. Дякуємо вам за вашу роботу. Я зараз хочу запросити Чернишова Сергія Олександровича сюди до мене, щоб всі ми його побачили і подякували йому за роботу. Хіміки займаються післуванням на байдарках і каної, вільною боротьбою і шахами. Винісіть, будь ласка, квіти нашому спортсмену. Спортсмен займається футболом, вільною боротьбою, плаванням, вітрінним спортом, художньою гімнастикою, електронічного тенісу, спорткастів, волейболу, ушу, настільного тенісу, спортивного орієнтування, шахи, пауерліфтингу, футбол, бокс та карате. Зараз керівник спортивної школи у нас лава ЗСУ, тому ми запрошуємо виконуючу обов'язки Григоренко Оксану Дмитрівну, виконуючу обов'язки директора Южницької дитячої спортивної школи «Спортивна школа» – це гандбол, баскетбол, футбол, вільна боротьба, плавання, веслування, кікбоксер. Заслуженого працівника фізичної культури і спорту Бобуша Віктора Івановича. Зараз опікується спортом в місті Южному Луця Артема Вікторовича. Це люди теж герої. Мені зовсім недавно потрапився допис у соціальних мережах. І він звучить, наприклад, так. В історії України повинно бути написано так. Миколаїв не той, що під Одесою. Миколаїв – це той, що закрив Одесу і закрив нас. Тому ми дякуємо всім нашим миколаївцям. Я запрошую, це тренери. Бондар Павло Едуардович, тренер. Виходьте до мене сьогодні. Мукомін Роман Сергійович, тренер. Вони, мабуть, запишуть Рокін Олексій Олександрович, помічник тренер. Я також хочу запросити сюди всіх спортсменів, ті, хто зараз тут є. Всі, діти, виходьте. І до мікрофона я запрошую заступницю міського голови, начальника управління освіти Южницької міської ради Баранецьку Олену Григорівну. Вона приготувала для вас приємні сюрпризи. Доброго дня, шановні друзі! Перше, хочеться привітати всіх з Днем фізичної культури і спорту. Я думаю, так само, як на спортивному олімпі, на навчальному олімпі є перемоги, так само нас якнайшвидше чекає перемога наших Збройних сил України, і ми в це віримо. Дуже приємно сьогодні вас тут зустрічати. Звичайно, ми хотіли б вас зустріти в мирному часі, звичайно, хотіли б, може, з вами позмагатися трішечки, але на сьогоднішній день обставини такі. На сьогодні ми приймаємо вас як гостей на нашій базі і раді, що ви обрали саме місто Южне. І хочу сказати, що от щодо Миколаєва, місто Южне одне з перших простягнуло руку допомоги Миколаєву, і ми вдячні Миколаєву і миколаївцям за те, що вони зупинили все там, і що ми сьогодні маємо можливість тут зібратися. Дякую.
невеличкі подарунки для всіх ваших вихованців і тренерів. Дуже сподіваємося, що вони вам будуть в нагоді, і дуже сподіваємося, що вам сподобається, бо як завжди подарунок, коли даруєш, хочеться, щоб він сподобався людині. А від кафе «Контрабас» сьогодні вам солодкий подарунок, торт, який, я думаю, що ви, попри спортивні дієти, скуштуєте і буде вам смакувати. Ще раз дякуємо вам, а нашим спортсменам ми дякуємо, що попри всі обставини, ви тренуєтесь, ви змагаєтесь і ви перемагаєте. Слава Україні! Шлях не спортивних арен, а
все-таки в поле бою. Наші южненські спортивні наставники зараз, на жаль, зі зброєю в руках стоять теж на сторожі нашого спокою, захищають нашу батьківщину і наше право займатися спортом і виборювати нові чемпіонські титули. Для них та для усіх присутніх у цій залі своє музичне вітання дарує народний ансамбль української пісні «Наші музики». Это все-таки, думаю, труд тех людей, с которыми мы поднимались, то есть начиная, да, там, от третьего класса в школе до вот 20 февраля, когда у нас был, ну, нам довелось участвовать в финале Кубка Украины, проиграли, но в финале мы были, то есть по тем обстоятельствам жизненным, которые последнее время нас преследовали, ну, по всей видимости, это было наше место, но вот там 23 года возле волейбола, плюс 40 лет стажа после окончания школы, то есть, ну вот, как-то так вот набежало всего понемножку, накопилось, то есть, наверное, жизнь была прожита не совсем даром, вот. Поэтому, ну, касательно труда, ну, наверное, чего-то мы достигли, завоевали, приносили славу и городу, и через игроков клубных, и стране помогали, да и сейчас по сборным командам, то есть достаточное количество игроков, которые поднимали, приумножали честь и клуба, и предприятия, и города. То есть, поэтому отдельно хотелось бы сказать всем тем людям, которые поддерживали нас вот на протяжении становления и до последнего, да, там вот, говорю, до 24 февраля у нас еще было. Мы боролись, искали на спортивных площадках, ну, вот это и руководство города, руководство и правком Одесского припортового завода. То есть большое количество предпринимателей, бизнесменов, просто друзей, товарищей, которые поддерживали, ну, и волейбол конкретно, и спорт в Южном. Поэтому, ну, всем огромное спасибо. Благодаря Збройним силам України ми маємо таку можливість жити в спокій, ну, дорогого стоїть. Тобто все в комплекті. Перспективи розвитку, ну, якщо десь там в маї-июні у нас була вже якась надія, тобто ми спілкувалися з руководством професіональної ліги, тобто в принципі в планах у нас було участь в лізі, не то, що ми там совсем не хотели. То есть на определенных условиях, на определенных договоренностях, но все-таки в
планах было насобирать, то есть было там 3-4 девушки, которые хотели прийти в клуб, то есть именно вот в Южный, то есть те, кого мы смотрели там в зимний период, уже с перспективой на новый сезон, то есть 3-4-5 человек вот южнинских игроков, которые при определенном стечении обстоятельств готовы были продлить сотрудничество с клубом. Ну, плюс была молодежь, то есть там в Южном есть 1-2 человека, на кого мы обращали внимание, и присматривали за игроками, за молодым поколением, то есть это дети уже там 2005-2006 года в Одессе, то есть те, за кем мы там длинный период времени наблюдаем, то есть там можно было человек 5 найти. Ну, поэтому, в принципе, перспективы были, но все-таки экономическая ситуация и близкое расположение к зоне боевых действий, ну, к сожалению, сыграло вот немного не в нашу сторону, но ну, будем надеяться, что в ближайшее время все-таки вооруженные силы выгонят эту нечисть с нашей территории. Нам все-таки, перешагнув через себя, нам все-таки удастся еще поиграть на волейбольных площадках и страны, и Европы. Но для этого нужно будет опять начинать сначала, и, наверное, больше помощи нужно будет от меценатов, от спорта, может быть. Ну, это уже перспектива, главное сейчас все-таки победить, и здоровье тем защитникам, которые все-таки дают нам возможность и спать спокойно, и заниматься любимым делом, и это каждый на своем месте должен все-таки с пониманием этого относиться и к своей жизни, и к жизни окружающих, то есть беречь их, радовать тех, кто выехали за пределы страны, ну и все-таки, чтобы тем, кто находится на передовых рубежах, не было стыдно за тех, кто все-таки в тылу. Поэтому, ну, дай Бог победы нам всем побыстрее, и мира и здоровья на восстановление страны. Користуючись нагодою, хочу всіх поздоровити з Днем фізичної культури і спорту в нашій країні. Вот, і хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам змогу тренуватись. От, і на міжнародному рівні, на міжнародній арені підіймати наш флаг. Працювати в даний час нелегко, але незважаючи на все, як сказав і міський голова, кожен повинен робити свою справу. І коли кожен на своєму рівні буде досягати максимуму, да, то в нас обов'язково буде перемога. Тому війна йде, але діти наші ростуть, і ми повинні їх виховувати. От, і спорт, він вносить дуже великий внесок в здоров'я нації. От, тому я вважаю, що ми займаємось, ну, теж, скажімо так, корисною справою на сьогодні. Вона теж на часі, тому що не можна забувати за дітей. Це наше майбутнє. Якраз під час війни це, мені здається, більш важливіше, ніж мирний час, тому що, як ви бачите, у нас високі є досягнення в час війни, і підтримати, відзначити тренерів – це є просто наш обов'язок зробити, підняти їх настрій і просто подякувати їм за їхню роботу, що вони нікуди не поділись, що вони з нами і виконують просто свою роботу на високому рівні. І це, ну, це зверхважливо це робити, тому що це просто людей держить в тонусі, які займаються цією справою. Як сказав один з тренерів, що якщо випаде рік-два для спортсмена, це просто вже втрачений час, і, в принципі, вже надалі спортивна кар'єра може
вгору не піти. Тому ми зобов'язані були підтримати і всіляко допомагати під час війни цим людям, які роблять свою справу. Що стосується підготовки, то ви знаєте, воно з одного боку начебто нічого складного і нічого такого високого там немає, але коли ми почали це готувати, ну ми дуже багато часу на це витратили, щоб це було і доречно, щоб нічого зайвого, і щоб і людям сподобалось, і щоб всіх не забути, і ми ветеранів спорту, і наших видатних спортсменів, тренерів, і керівників клубів, щоб охопити тих людей, які під час війни роблять цю справу і не на секунду не зупинялися. У нас був такий досить, у нас не були суперечки, але ми дуже багато, ми ще сьогодні зранку сценарій доробляли, як то кажуть, і слова, і текст, тому що ну багато всього, і начебто і не багато, от воно мало лягти так, щоб все було в міру всього. Тому я думаю, у нас гарно вийшло і всі задоволені. У нас була сьогодні найвища нагорода міста – це за заслуги перед містом. Її отримав Євген Ніколаєв, головний тренер хіміка. Це людина 40 років на тренерській стезі. Він багато зробив для міста. Я не думаю, що це секрет, чи хтось не знає цю людину, чи про неї треба щось зараз сказати. Це просто Євген Ніколаєв. Це, як я кажу, на Дар'ю Степановську ікона нашого волейболу, то, мабуть, Євген Ніколаєв – це ікона тренерського цеху в нашому місті і ігрових видів спорту. Тому ця людина по заслугам отримала свою нагороду і сьогодні тільки дякуємо їй за роботу. Також у нас були другі по значимості – це відзнаки міського голови, у нас отримали її відділення вільної боротьби, ці люди найвищі сьогодні досягнення мають воєнний стан в місті, і чемпіон Європи, і чемпіонка всесвітньої гімназіади, і срібна козирка чемпіонату світу серед кадетів, це Марія Зенькіна, Володимир Веремійчук, тренер цих, і Микита Зубаль теж берець. Тому ці люди заслуговують на такі відзнаки, були відзначені цими нагородами. Ну, а далі у нас були обласні нагороди, міські нагороди, ми згадали ветеранів спорту Кушніра Володимира Васильовича, це перш за все його знають як вчителя висококваліфікації першої школи. Да, ми знаємо Олега Семеновича Ангелова як тренера з футболу. Ми відмітили вчителя фізичної культури Валентину Качмарську, ми відмітили і тренерів всіх наших закладів, і хіміка, і портовика, і спорту для всіх, і для США. Ну, всіх, хто сьогодні працює і заслуговує на нагороди, всі їх отримали. Розкажіть про миколаївських наших переселенців, які тут тренуються, що це за команда? Значить, це команда, яка у нас з початку літа, вони спортсмени з вітрильного спорту, вони базуються на базі яхт-клубу нашого Южницького, там під керівництвом Гудими Олександра Петровича, він їх привітив, він ними займається, він їм допомагає, опікується ними. Ми вирішили їх підтримати, просто подякувати за те, що вони не кинули дітей, з дітьми приїхали, займаються і намагаються зробити все, щоб не завершувався і не переривався тренувальний процес. Це велика пошана людям, вони живуть в складних умовах, там, в наметах, в якихось там будиночках, тому ми їх підтримали, нагородили слодки подарунками, просто щоб ці люди знали, що вони потрібні цій державі і що за них ніхто не забув.